Добрий вечір. Коронавірус не вибирає, кого вражати. Я маю на увазі, не вибирає з соціальних верств населення. Також хворіють і можновладці, і депутати, і губернатори будуть хворіти. Всі будуть хворіти. Будуть хворіти всі ті директора, котрі думали, що вони будуть лікуватись, оперуватись, обстежуватись за кордоном, котрі думали, що вони можуть нищити і не дбати про розвиток нашої державної української медицини, котрі думали, що вони на чартерах злітають в будь-яку клініку світу, в ізраїльську, чи в Німеччину, чи в Америку, котрим начхати на наш народ, начхати на наші реалії, начхати на наше сьогодення і на те, що твориться в лікарнях. Так от, сьогодні ви отримали відкат. Ви і так звикли до відкатів, а сьогодні ви отримали той відкат, на який заслуговуєте. Всі границі закриті, держави закрили в'їзд в свої країни. І тепер ви мусите лікуватись, обстежуватись та й оперуватись в наших клініках, в тих клініках, про які ви не дбали, в які ви не вкладали кошти, і будете мусити взаємодіяти з тою медициною, котру нищили. Зараз чую, що багато таких людей вже закупили собі додому наркозні дихальні апарати, щоб, якщо що, їхали в лікарню своїм. Ось та ситуація, на яку не розраховував ні народ України, ні ті можновладці, котрі дбають тільки про себе. Ось вам і наша українська медицина. Задумайтесь.